Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я розробляю камбалу на філе. Можливо, це комусь буде корисно, пригодиться в житті. Для цього нам потрібен гострий філейний ніж, ну і, власне, сама камбала. Нічого складного в цьому нема. Це робиться дуже просто. Починаємо з низу, з нижньої частини камбали. Нижнє філе тоньша і делікатніша, ніж верхня. Так, що нам потрібно? В першу чергу треба розділити, от якщо бачите, не знаю, не видно, чуть-чуть видно є лінія. От. Вона йде практично по хребту. І тому по цій лінії треба зробити надріз до хребта. Ось в мене крутиться та дошка дуже. Ось таким чином. От. Є надріз. Тепер надрізаю біля голови, довкола зябрів. Тут чути, доки тверда кістка, і попри неї відразу роблю надріз. От така виходить фігура. І відповідно з цього боку аналогічно. Плавник обходимо. Все. Далі там вже кишки. Наступне. Ніж вставляємо сюди попри кістку і під кутом, мабуть, градусів 30. І надрізаємо філейку, тобто ніж пускаємо по кістках. Ніж має йти по кістках, ковзати по кістках вниз. І щоб чистенько зняти філейку, мінімально залишивши м'якоті на кістках. Ось так це виглядає. Випускаємо ніж назовні. Ось так. І попри плавник обрізаємо. Все. Получається у нас така четвертинка. Вона ще на шкірі з лускою, але ми це виправимо. І беремо так само в другий бік. От, бачите, у нас іде хребет. Тобто якраз оця лінія, яка є в камбали, вона якраз іде по хребту. Ось він. І так само тут надрізаю легенько. Ніж з притиском до кісток. Спішити не обов'язково. Поступово ніж заглиблюється все далі і далі. От. І він аж виходить до плавника. От. Не треба нічого вигадувати. Ось він, ніж випустився. І попри плавник надрізаємо. Нічого складного. Так само тут вверх.
От і все. Маємо другу таку четвертинку. Обертаємо на інший бік. І так само дивимося, шукаємо цю лінію. Ось вона. І по цій лінії робимо надріз. От. Обрізаємо довкола зябр, тут обходимо плавник. І так само в цей бік. От, доки тверде лишаємо, а де чуємо вже м'якоть, там робимо надріз в цьому місці. Все. От. І поїхали так само ніж попри кістки, нахиляємо чуть-чуть в бік легенько і плавно. От, чути, як по кістках ніж шкребе. Філейка тут, як бачите, набагато грубша, вона приблизно в 2 рази грубша від нижньої. Ось таким чином. От і доходимо до плавника. І все, і далі попри плавник, попри сам плавник обрізаємо. Ось так. І у нас така хороша груба філейка. І залишився ще один бік. Тут я чуть-чуть промазав від хребта. Ось так. Так.
Все, там далі вже ребра, живіт. Там нічого цікавого нема. Ось так. Як бачите, залишився скелет чистенький, ну, практично ідеальний, голий, без м'яса. От і все. Це в сміття. Так, помив я дошку. І нам залишилося відділити шкіру з лускою від філейки. Ось так заганяю ніж і з легеньким нахилом до стола під невеликим кутом і знімаю філейку зі шкіри. Ось така у нас вийшла краса. Оці штуки, де плавники, я це також забираю геть, відділяю. Ну, воно само відстає фактично. От. І все, і залишається у нас така красива філеєчка. Шкіру в сміття. Пішли другий кусок. Так, тут в нижній частині у нас є ребра. Їх треба відділити. Так, де вони є? Ось так. Бо кісток мені в філейці не потрібно, тому я їх відрізаю. Ще одне, що хочу сказати, дуже важливо, коли зловив рибу, перед тим, як її кидати в кулер і забирати додому, я обов'язково спускаю з неї кров. Тобто я стараюся її до завершення риболовлі зберігати рибу живою. От. А вже безпосередньо перед тим, як її забирати додому, я з неї спускаю кров, перерізаю зябра. І тоді у нас філейка виходить дуже чистенька, біленька. Бо кров в рибі придає того рибного смаку, не самого приємного. Тому краще його позбутися. А позбутися його можна тільки, якщо ще ребра залишилися. Тільки якщо спустити кров з риби ще на водоймі. Так, поїхали. Наступний кусочок. Так, до краю. Ох. Грубенька філейка гарна. В камбали, до речі, взагалі філе дуже ніжне, дуже м'ягеньке, дуже біленьке. Це взагалі делікатесна риба. От. І оці таке м'ясо, яке
плавнику, до плавника іде, це я його забираю. Така полоска. Красота. І остання 4-та філейка. Забираю ребра. І цю бокову полоску також. Вона сама відділяється. І в результаті ми отримуємо такі хороші 4 філейки. От подивіться, наскільки нижня філейка відрізняється розміром від верхньої. Тобто це величезна різниця. Вона десь в 3 рази більша, мабуть, від нижньої. Ось так. Ось така краса. Далі її можна готувати як завгодно. Смажити, запікати, що душа бажає. Це вже готове чистеньке м'ясо, без кісток. Так що користуйтеся. Сподіваюся, це комусь буде корисним. На цьому в мене все. Всім пока, успіхів.